отримати юридичні послуги, знайти роботу, випрати речі та зробити собі зачіску безоплатно. Такі послуги доступні в Бердянському центрі для переселенців. Як він працює нині, ходімо подивимося. Тут облаштована коворкінг-зона з комп'ютерами та безкоштовним інтернетом. Сюди приходять переселенці, аби працювати. З собою приводять і дітей. Для них обладнали спеціальний простір, розповідає волонтерка Оксана Єремєєва. Діти іноді в нас теж приходять на свої уроки, у кого немає інтернету або слабкий інтернет, який плохо працює. Три у нас комп'ютери і вистачає. Теж можна по підтвердженій записі. В день десь до 20 людей приходить. Скористуватися послугами перукаря бердянці можуть в понеділок та середу з 9 до 1 години дня. Попередньо треба зателефонувати та записатися. Переселенка з Бердянська Лариса Борисова вдруге прийшла сюди, аби зробити стрижку. Розповідає, переїхала до Запоріжжя з тимчасово окупованого міста 8 місяців тому. Про це центр дізналася від знайомої. Уже другий раз я тут стрижуся. Раз десь у півтора місяці я одна приїхала. На старості приїхала. Тут у мене було вже 79 років мені тут. Виповнилося. Я думала, вдома буду їх. Я не можу, бо я починаю балакати про Бердянськ, я плачу все время. Я так додому хочу. Я пішки пішла. Ми прийшли сюди разом із сином. Я ходжу кожної середи. Я допомагаю людям, працюю тут. А синочок займається в комп'ютері, в дитячому куточку, тобто він біля мене, і я спокійна. І я коли виїжджала з Бердянська, я сказала, що я можу якісь речі з собою не взяти, а своє приладдя я заберу, тому що це мій хліб. А це соціальна пральня, в якій бердянці можуть безоплатно випрати свої речі. Працює вона з понеділка по п'ятницю за попереднім записом. Пані Оксана з Бердянська переїхала до обласного центру 4 місяці тому. В орендованій квартирі пральної машинки немає, тому користується послугою соціальної пральні. Приїхала сюди і тепер користуюсь постійно, кожного тижня. Приходжу сюди як до свого дому. А тут люди можуть отримати гуманітарну допомогу. Зокрема, продукти харчування, медикаменти та речі для дітей. Центр для переселенців працює рік. Допомогу надають не тільки ВПО з Бердянського району, а й інших тимчасово окупованих територій, каже волонтерка Ольга Колодяжна. Молоді батьки, мамочки, вони дивлячись на те, що у нас є там різноманітні такі, бачите, дитячі і соски, і бутилочки, вони можуть вибрати те, що їм потрібно. Ми надаємо не тільки допомогу у вигляді там продуктових наборів, засобів гігієни. Зараз ми надавали людям допомогу. Це була постільна білизна, і м'які пледи, і обігрівачі. І вже близько 7 тисяч людей зареєстровані в нашому фонді. Благодійний фонд «Бердянці. Свій для своїх» працює з 9 до 13 години дня. Олена Лисенко, Максим Савчук, Суспільне, новини Запоріжжя.